всілякі обіцянки. Починаючи від мера, від правоохоронних органів, навіть від депутатського корпусу, але насправді фактично нічого не рухається. Фактично виходить так, дається обіцянка, а далі все спускається на гальму. Кримінальна справа була, якби не протест, якби не пікет міської міліції, кримінальна справа не була б відкрита. За той час вже навіть начальник міліції помінявся. І далі нічого не рухається. Також є претензії до депутатського корпусу. Невже за рік часу не можна було це питання винести на сесію міської ради, щоб ґрунтовно в ньому розібратися? Це є фактично, як ми, оскільки ми маємо якраз зустріч з представниками депутатських фракцій, то ми настоїмо на тому, що все-таки питання про вузельного ринку було включено на сесію міської ради. Я хочу чути, Верховна Рада – це окрема назва. В міській раді Львівщини, ми тільки що заходили, знаєте, таке враження, що це не комунальне приміщення, а чиєсь власність. Да? І де виставили охорону, і нас по черзі по одному запускали. Тобто більше двох федерацій. Тому я це вказівка, я розумію, що репліка, це вказівка. Ну, можливо, я не знаю, що тільки нас, ну, так, да, але я хотів би, щоб розумію. Я розумію, сказати всі, да, серед вас, я переконаний, 100% і в Свободі, і в Удаї, і кругом є підприємці, так? Депутати, ну, що межити? Ну, що ми їдемо з тим, скажімо, от ми прийшли до партнера, ми громада, так? От, скажімо, нас небагато поки що, так? Ми представники від своєї громадської організації, але ми вже громада. Якщо в когось біда, ми їдемо всі. Я хотів би, щоб ви були такими самими, як і ми. Тобто, давайте так, якщо ми є українці, незалежно від національного походження, ми всі українці, то давайте один одного захищати. Давайте так зробимо, щоб ми якось нормально жили. Руки-палки. Ну, хлопці, ці підприємці в 90-х роках, я так розумію, викинули на вулицю так всіх нас. Вони самі собі створили якийсь там кусок хліба заробляє. Ні, злачне місце треба комусь зараз тут. Тому давайте так, не тягніть, покажіть свою громадянську позицію. Тому що, якщо цього не буде зроблено, то тоді ця конфронтація рано чи пізно зроблюється. І співробітники розуміють, що ви підтримуєте. Я можу тут сказати, я юрист, підприємець, і розумію, що оті робочі місця, за які ми зараз ведемо, приватизувати без участі міської ради неможливо було. Тобто я розумію, що є якісь питання, які можуть вирішитись саме в міській раді і відповідно до того, що там взагалі відбулося. Я хочу повідомити вам, що у нас така ж ситуація була у 2006 році, у нас теж порушені кримінальні справи, але мені здається, що в міській раді у Львові не бажано допускати до такого, щоб і у Львові підприємці розібрали, що міської ради немає. Тому що ми з Сєвєродонецька за цей час, дякуючи цим всім ситуаціям, розібралися, що територіальної громади немає. Немає засновника міської ради, тому що відповідно до 143-ї у вас є немає. Територіальна громада... Сєвєродонецька – нуль, на сьогоднішній день. Значить, правильно, але ми вже про це знаємо. І ми готові зорганізуватися територіальної громади. Тому що по 143-й статті Конституції територіальна громада безпосередньо або через утворення з неї органи місцевого самоврядування управляє своїм майном та все інше. Я це розумію. Чому? Тому що немає власника, немає територіальної громади, ми вже це знаємо. Тому ми готові, ми вже якби відбивати політику. Я розумію, що ви розумієте. Але вирішить. Душа кричить, але. Так, правильно? Ми ж про те, послухайте, ми ж про те говоримо, що ми громада не дуже. І це питання вирішити. Ми ж громади, ми сухі. Так, правильно. Але у нас більше, ніж вас. Якщо ви... Значить, вас. Ви не ви. Значить, ви юристи, перепрошую, ви треба зручу дошити, щоб ви навіть дотомічно говорили. Ми – це ви. Виконавчі органи влади – це влада. Що ж ви не вирішите питання? А ми – представники громади, яка не виборює. Давайте слухаємо одну, будь ласка, слухаємо не одну. Я вам хочу дожити, щоб ви, що ми спілкуємося, не ви, ми, ми. Значить, ми і ви. Якби було ми, то ми були б тоді були. Ви прийшли до кабінету міського голови і говорите «ми, ви». А ви прийшли до депутатів – це ми. Значить, давайте я все уточню. Ви зараз сказали, що ви нічого не можете. А я вам говорю, що територіальна громада може. І ми це зробимо. Тому ми доводимо до вашого місця.
що можна самоорганізуватися територіальні громади, і те, що їх немає, це злочин. Ми просто хочемо, щоб ви теж про це знали. Тобто ми вас не відрізняємо, але ж ви орган наш. І тому ми говоримо на вас ви, тому що ви наші представники, але поки що просто у повітрі, а на папері ми ще це не робимо. Я вас в Україні, Луганськ, шахта, 8, недалеко від нас. Я на вас можна? Послухайте, як наша проходить беседа. Я провел сотні круглих столов і говорили о разном, да? Но вот это осознание, о чем говорит сейчас юрист, да, к нам пришло буквально после Майдана. Мы не могли понять, почему мы единственный орган власти, народ, который написан здесь, главный народ, не имеем контроля над органами. То есть есть организм, есть тело, да, народ, Украина. Но оно не создано. А вдруг создались дети? Исполком, райадминистрация, милиция, прокуратура, суд. Позвольте, я хозяин в этой стране, народ. Я не создавал прокуратуру в том виде, в котором она есть сегодня. Исполнительный комитет тоже в таком виде я не создавал. Я не делегировал такие полномочия нашим депутатам, которые сейчас продали землю, разбазарили заводы, отдали фабрики, шахты и меня оставили. Меня. Я был хозяин, я должен по конституции. Я хозяин и угля, и шахт, и заводов, и воды, и электромереж. А у нас это все забрали, приватизировали. Я на это никому полномочий не давал. Поэтому мы сейчас осознали, мы уже переступили вот эту грань, мы не будем просить. И вас просим не просить, не отметать перед ними бисер. Мы здесь, есть власть на нашей украинской земле. Это мы будем диктовать условия. Не они нам будут принимать вот такие чечетовские законы. И не так будет с банковой командой раздаваться по Украине, кого сажать, кого миловать, кого бить в живот ногой. А мы должны это делать. Мы есть власть. Мы должны осуществлять контроль. Контроль мы будем осуществлять через создание территориальных громад. Территориальная громада решит, что нужно оставить землю здесь и никому ее не продать. Да ни донецким, ни харьковским, ни еще кому-то. Значит, она будет здесь. А если территориальной громаде будет выгодно в финансовом плане, в моральном плане, здесь построить там завод какой-то или еще, тогда это будет. А то, что через ту исполнительную власть, которая не создана громадой, ничего не законно. Все решения, принятые за 20 лет украинской власти, так называемые, они незаконны. У нас забрали властность. Нас лишили нашего богатства. У нас 75% нашего богатства разокрали. Осталась земля. Они пытаются землю забрать. Поэтому территориальная громада – это то, о чем мы говорим, на чем мы будем настаивать, и откуда растут беды, ноги у всех беды. Поэтому, как бы ни закончился наш круглый стол и вопрос по рынку, а мы все не с Марса прилетели, мы знаем, что там творится, мы знаем, что такое черный нал, мы в курсе, что такое рыночный бизнес на Украине, мы знаем, откуда там ноги растут, откуда питается местный прокурор, милиционер и вся остальная, чтобы вот это братья, откуда они берут денежки, откуда они живут, откуда у них Porsche Cayenne и дома в 3 этажа. Получая зарплату в пару тысяч гривен, они имеют миллионные ставки. Спасибо. Поэтому мы все прекрасно знаем, мы здесь строили бизнес на свой страх и риск. Мы рисковали своими семьями, уезжали, вкладывали свое здоровье. У нас за 20 лет не было ни одного выходного, ни одного больничного. Но мы делали свою страну. Мы такую ответственность взяли на себя. А органы власти, те, которые себя называют властью, они не рисковали ничем, они рисковали нашими жизнями, нашим здоровьем. И теперь они нас уничтожают, мы им не нужны оказались. А у них уже все здесь есть, все собрано. Партия регионов уже сделала себе бизнес-план на ближайшие там, 15-13 лет, а все остальное их не интересует. Но как не будет? Власть есть народ. Это наша земля, это наша страна, наши отцы и деды оставили нам нормальную, хорошую, богатую страну с шикарной землей, поэтому мы ее никому не отдадим. А если надо, будем воевать, будем драться. Поэтому как бы органы власти себя не позиционировали, как бы они не вбрасывали нам зерна свободы, мы порешаем. Ну кто? Все, веры больше нет. Создаем громады,
делегируем полномочия исполнительной власти, мы их создаем, регистрируем. И тогда нужно будет исполнительной власти администрация, смотрящая от президента, вы его подпишите и создадите. А не нужен, пусть он там у себя в Киеве решает вопросы по смотрящим. А здесь будем сами решать. Вы во Львове, а я в Луганске, а нам в Запорожье, а он в Обринце. Поэтому нужно нам будет давление на президента. Значит, мы собрались в территориальные громады и сказали: уважаемый товарищ президент, мы считаем, что вам нужен помощник, который мы вам делегируем, прокурора или там в администрацию президента.